Розділ 31. Вернімося тепер до Тома і Бекі та погляньмо, що вони робили на пікніку. Спершу діти блукали похмурими, бічними коридорами печери, оглядаючи разом з усіма вже знайомі нам дива, що мали трохи химерні назви, як, наприклад, Зала, Собор, Палац Аладіна тощо. Потім усі почали гратися в піжморки, і Том і Бекки залюбки брали участь у цій веселій грі, аж поки це їм трохи набридло. Тоді вони пішли вдвох з вивистою галереєю, високо тримаючи свічки і розбираючи плетиво чисел, імен, адрес і вислівів, якими були розписані скелясті стіни кіптєвою від свічки. Ідучи все далі і перемовляючись, вони не помітили, як опинилися в тій частині печери, де вже не було написів на стінах. Вони вивели кіптявою свої імена під навислим каменем і пішли далі. Невдовзі вони натрапили на невеликий струмочок, який, спадаючи зі скелі і несучи із собою вапняковий осад, протягом багатьох століть утворив цілу мереживну ніагару з блискучого та міцного каменю. Худенький Том легко протиснувся крізь вузьку розщелену за водоспадом та освітив його свічкою, щоб потішити бекі. Тут він помітив, що водоспад прикриває круті сходинки, витворені природою, затиснуті між двома кам'яними стінами. Тії шмиті йому забаглося зробити якесь відкриття. Бекі відгукнулася на його поклик, і вони, залишивши киптявою знак на камені, щоб не збитися з дороги, вирушили на розвідку. Вони довго йшли з вивистим коридором. Збучуючи то праворуч, то ліворуч, забиваючись усе далі і далі в глибини незвіданого підземелля. зробили ще одну відмітину і звернули в бічний коридор у пошуках нових див, про які можна буде розповісти там на горі. В одному місці вони знайшли велику печеру, де зі стелі спускалася безліч блискучих сталактитів, завдовжки та завширшки з людську ногу. Милуючись і захоплюючись її красою, вони обійшли цю печеру. До неї вело багато коридорів. Вони пішли по одному з них і незабаром побачили чудове джерело, дно якого було вимощене іскристими, мов іні кристалами. Джерело пробивалося якраз у самому центрі іншої високої печери. Її стіни підпирали фантастичні колони, з'єднані між собою великі сталактити і сталагміти. Що утворилося внаслідок падіння крапель води протягом багатьох століть. Під склепінням цієї печери, мов величезні гірлянди, по декілька тисяч у кожній висіли кажани. Світло наполохало їх, і вони шугнули вниз. Сотні і сотні кажанів із пронизливим виском почали скажено налітати на свічки. Том знав їхні звички і добре розумів, якою небезпекою загрожують ці створіння. Він схопив Бекі за руку і побіг разом з нею в перший ліпший коридор. І саме вчасно, бо один з кажанів тієї миті, коли Бекі виходила з печери, загасив крилом її свічку. Та Кажани довго гналися за дітьми, але втікачі щохвилини пірнали все в нові і нові коридори, що траплялися на їхньому шляху, і нарешті втікли від тих страшних тварюк. Невдовзі Том побачив підземне озеро, туманні контури якого зникали далеко в темряві. Томові захотілося оглянути його береги, але він вирішив, що краще спочатку перепочити. Тут уперше мертва тиша підземелля торкнулася душі дітей своєю вологою липкою рукою. Ой, сказала Бекі, я і не помітила, адже, здається, уже дуже давно не чутно нічих голосів. Ще б пак, Бекі, сама з вас, ми глибоко під ними. Я навіть не знаю, куди ми зайшли на північ, на південь чи на захід. Тут ми і не можемо їх чути. Беки стривожилася. А давно ми вже тут, унизу, Томе, краще б нам повернутися. Так, мабуть, це буде найкраще, мабуть. А ти знаєш, дорогу, Томе, тут такі криві переходи у мене все в голові заплуталося. Та, напевне, знайшов би, якби не ці кажани. Якщо вони загасять наші свічки, що тоді нам робити? Давай пошукаємо іншу дорогу, щоб не йти повз них. Гаразд, та тільки б нам не заблукати, це було б жахливо, і дівчинка здригнулася від самої думки про таку грізну небезпеку. Вони завернули в якийсь коридор і довго йшли мовчки, удивляючись у кожний перехід, чи не здасться, бував він знайомим. Але ні, це були все нові і нові місця. Щоразу, коли Тома так вдивлявся, Бекі спостерігала за виразом його обличчя, сподіваючись угледіти в ньому якусь утішливу ознаку, і щоразу він безтурботно казав Це ще не той, але не турбуйся, будь ласка, знайдемо і його. Однак, за кожною новою невдачею, він. Підупадав духом і зрештою почав повертати то праворуч, то ліворуч навмання, у відчайдушній надії знайти нарешті ту дорогу, яка була їм потрібна. Він і далі повторював усе гаразд, але на серці в нього був такий важкий тягар, що голос його втратив недавню бадьорість. Здавалося тепер, що він каже не все гаразд, а все пропало. Перелякана Бекі тулилася до нього, силкуючись утримати сльози, але вони текли і текли по щоках. Нарешті вона сказала Томе, нічого, що кажани. Повернімося тією дорогою, бо ми дедалі дужче заплутуємося. Том зупинився. Послухай, сказав він. Глибока тиша, така глибока, що вони чули свої дихання. Голос його лунав під склепінням порожніх коридорів і завмер у делині слабким звуком, подібним до тійськогось глузливого реготу. Ой, Томе, не треба, це так страшно, сказала Бекі. Воно то страшно, але все ж краще кричати Бекі. Може, вони почують нас. І він крикнув ще раз. Це, може, було ще жахливіше від того діявольського реготу. У ньому вирвалася повна безнадія. Діти стояли тихо і дослуховувалися, але ніхто не відгукнувся. Том повернув назад і прискорив ходу, але якась нерішучість у всіх його рухах і поглядах підказала Бекі, що він не може знайти дорогу і до печери з кажанами. Отоме, чому ти не залишив за собою ніяких знаків? «Беккі, який же я дурень, мені й на думку не спало, що нам доведеться повертатися тим шляхом. Я не можу знайти дорогу. Я геть заплутався. Томе, Томе, ми пропали, пропали. Нам ніколи, ніколи не вибратися з тієї жахливої печери. О навіщо ми відбилися від інших? Вона впала додолу і так бурхливо заридала, що Том удався в розпач. Йому здавалося, що вона зараз помре або збожеволіє. Він сів поруч та обійняв її. Бекі сховала обличчя в нього на грудях і притулилася до нього, виливаючи весь жах, усі свої запізнілі жалі, а далека луна перетворювала її ридання на глузливий регіт. Том благав її зібратися з духом, не втрачати надії, але вона казала, що це їй не під силу. Тоді він став картати і лаяти себе за те, що призвів її до такої біди, і це допомогло. Бекі сказала, що спробує взяти себе в руки, устане і піде за ним, куди він поведе, тільки нехай він не карається так, бо він винен ані трохи не більше, ніж вона. І вони рушили на вмання. безцільно, просто щоб іти, а не сидіти на місці. Адже більше їм нічого не залишалося, як іти. Надія знову жажевріла в їхніх серцях, не через те, що щось змінилося, просто надія має таку властивість відроджуватися знов і знов, поки людина ще молода і не звикла до невдач. Трохи згодом Том забрав у Бекі свічку і загасив її. Така ощадливість говорила дуже багато про що. Слова були зайві. Бекі зрозуміла, що це означає, і знову занепала духом. Вона знала, що втома є ціла свічка і ще три чи чотири недогарки в кишені, проте він вважав за потрібне економити. Поступово почала даватися взнаки і утома. Діти намагалися не зважати на неї, бо їм страшно було подумати, що вони сидітимуть тут, коли кожна хвилина була дорога. Рухатися хоч у якомусь напрямку, хоч навмання, означало, що вони кудись ідуть, може, навіть до виходу, а сісти це все одно, що приректи себе на смерть і прискорити її наближення. Та невдовзі втомлені ноги беки перестали їй коритися, і вона сіла. Том примостився поруч, і вони почали говорити про домівку, залишених друзів, зручні ліжка і найголовніше про сонячне світло. Беккі плакала. Том намагався вигадати щось таке, щоб заспокоїти її, але всі його заспокійливі слова вже втратили силу, бо він стільки разів повторював їх, що вони могли здатися жорстокою насмішкою. Бекі так утомилася, що, зрештою, почала дрімати і заснула. Том і цьому зрадів. Він сидів, удивляючись, у її змарніле обличчя і бачив, як поступово під впливом приємних снів воно стає спокійним, таким, як завжди, а невдовзі на її устах забриніла усмішка. Безтурботний вираз обличчя трохи заспокоїв Тома, а біль його потроху втих. Думками він поринув у минуле, і примарні спогади вони так полонили його, що він і не помітив, як Бекі прокинулася і тихенько засміялася, але сміх ураз завмер на її устах, і вона застогнала. О, як я могла заснути! Краще б мені ніколи, ніколи не прокидатися. Ні, ні, Томе, я сказала неправду. Не дивись на мене так, я більше такого ніколи не казатиму. Я радий, що ти поспала Бекі. Тепер ти відпочила і ми з тобою знайдемо дорогу. Ось побачиш. Спробуємо, Томе, але я бачила в сні таку прекрасну країну. Мабуть, ми скоро туди потрапимо. Може, так, а може, і ні. Ну, Бекі, не журися, ходімо шукати дорогу. Вони підвелися і пішли, узявшись за руки. Уже ні на що не сподіваючись, вони намагалися визначити, скільки часу знаходяться в печері. Їм здавалося, кілька днів, а може і тижнів. Тоді як насправді цього не могло бути, бо свічки їхні ще не догоріли. Минуло ще скільки часу, а скільки вони і самі не знали. Том сказав, що треба іти дуже тихо і дослухатися, чи не капає, де вода, треба знайти джерело. Невдовзі вони і справді знайшли струмочок, і Том сказав, що час перепочити. Хоч обоє вони смертельно втомилися, Бекі сказала, що може пройти ще трошки далі. На її превеликий подив, Том незрозуміло чому відмовився. Вони сіли, Том узяв шматочок глини і приліпив свічку до стіни. Вони знову поринули в невеселі думки і якийсь час сиділи мовчки. Бекі перша порушила мовчання. Томе, я жахливо хочу їсти. Том витяг щось із кишені. Пам'ятаєш? запитав він. Бекі ледь помітно всміхнулася. Це наш весільний пиріг, Томе. Так, я хотів би, щоб він був завбільшки з барильце, бо в нас нічого, крім цього, немає. Я сховала його на пікніку, хотіла покласти під подушку, щоб ми бачили одне одного вісні. Так завжди роблять дорослі, але це буде наш останній. Бекі не доказала. Том розділив пиріг на дві частини. Бекі з задоволенням з'їла свою половину, а Том свою тільки надкусив. Холодної води було вдосталь. Знайшлося, чим закінчити бенкет. Трохи згодом Бекі запропонувала іти далі. Том нічого не відповів і, помовчавши, сказав Бекі, зможеш ти спокійно вислухати, що я тобі скажу. Бекі зблідла, але сказала, що, здається, зможе. Так ось, що Беккі, нам треба залишатися тут, де є вода. Це наш останній недогарок. Бекі дала волю сльозам. Том заспокоював її, як міг, але марно. Нарешті вона сказала Томе, що Бекі?» Вони спохватилися, що нас немає, і підуть шукати. Ще пак, звісно, підуть. Може, вони вже зараз шукають нас, Томе, може, і шукають, напевно, шукають. Коли ж вони помітили, що нас немає, як ти гадаєш, Томе? Мабуть, коли повернулися на пароплав. Томе, тоді, мабуть, було вже дуже темно, хіба б вони помітили, що ми не прийшли? Не знаю. Але принаймні твоя мама відразу б зняла тривогу, коли всі інші повернулися додому. На обличчі в Бекі з'явився переляк, і Том, по її очах, здогадався, що бовкнув не те, що треба, адже Бекі мала провести цю ніч у подруги і вдома її не чекали. Діти замовкли і задумалися. Раптом Бекі знову гірко заридала, і Том зрозумів, що в неї, як і в нього, майнула страшна думка. Може, минути половина недільного ранку, перш ніж місіс Тетчер дізнається, що Бекі не ночувала в місіс Гарпер. Діти не зводили очей з останнього недогарка свічки, стежачи за тим, як він повільно і невблаганно тане. Нарешті залишилося тільки півдюй магноту. Слабкий вогник то спалахував, то вгасав, пускаючи вгору тонку цівку диму. Затримався на одну секунду на її кінці. І все поринуло в жахливу, безпросвітну темряво. Скільки минуло часу, перш ніж Бекі поступово усвідомила, що вона плаче в томових обіймах, жоден із них сказати не міг. Вони знали тільки одне: через дуже довгий, як їм здалося, проміжок часу обоє скинули з себе мертве цепіння сну і знову повернулися до усвідомлення свого нещастя. Том сказав, що зараз неділя, а може навіть і понеділок. Він намагався втягти Бекі в розмову, але вона була зовсім убита горем. Жодної надії на порятунок у неї не було. Том казав, що їхню відсутність вже давно помітили і тепер, напевно, їх шукають. Він буде щосили гукати, хтось їх почує та прийде на допомогу. Він погукав, але відлуння прозвучало в темряві так страшно, що він більше і не намагався гукати. Години минали, і голод знову почав мучити бідних в'язнів. У Тома зберігся шматочок від половинки пирога, що дістався йому. Вони розділили його та з'їли, але від цього тільки дужче захотіли їсти. Жалюгідна крихітка ще дужче розпалила їхній апетит. Через деякий час Том сказав Тс, ти чула? Обоє затамували подих і прислухалися. Хтось ніби кричав Далеко-далеко. Том негайно ж відгукнувся і, узявши бекі за руку, почав навпомацьки пробиратися коридором у той бік, звідки долинав людський голос. Потім він знову прислухався. Тепер уже він почув звук десь, наче трохи ближче. Це вони, сказав Том, ідуть сюди. Ходімо, Бекі, не бійся, тепер усе буде добре. Радість заполонила бранців, але бігти вони не могли, бо на кожному кроці траплялися ями, і треба було рухатися дуже обережно. Невдовзі вони зупинилися перед однією такою ямою і вже не могли зробити ані кроку вперед. І яма могла мати три фути завглибшки чи сто футів, але все одно подолати її було неможливо. Том ліг на живіт, перегнувся вниз і сягнув у неї рукою. Дна не було, отже треба стояти і чекати, поки за ними прийдуть. Вони прислухалися, але поклики звучали все глухіше і далі. Ще хвилина, і вони замовкли зовсім. Яка гіркота, Том кричав, аж поки захрип, але ніхто не відгукувався. Він умовляв і вселяв надію в бекі, але минула ціла вічність, тривожного очікування, а звуків більше не було чутно. Діти навпомацьки дісталися до свого джерела. Повільно потяглися години. Вони знову заснули і прокинулися голодні, пригничені горем. Том був упевнений, що тепер уже вівторок. Раптом у нього сяйнула думка поблизу було кілька бічних коридорів, аніж сидіти так, склавши руки, і нудитися світом, то краще вже обстежити їх. Він вийняв з кишені мотузку від паперового змія і прив'язав кінець до виступу скелі, і вони з Бекі рушили в дорогу. Том ішов попереду, просуваючись навпомацьки і розмотуючи клубок на ходу. Але приблизно за 20 кроків коридор закінчився провалям. Том став навколішки і почав обстежувати стіну, що вела вниз, а потім, сягнувши рукою, як міг далеко, узявся обмацувати ту, що була за рогом. Потім потягся трохи далі праворуч, і в цю мить за якихось двадцять кроків із за скелі висунулася чиясь рука зі свічкою. Том радісно скрикнув, услід за рукою з'явилася і уся постать то був і Дианець Джон. Том заціпенів, не міг поворушити ні рукою, ні ногою і страшенно зрадів, коли іспанець тієї шмиті кинувся навтьоки і невдовзі зник з очей. Тому віздалося дуже дивним, що Джо не впізнав його голосу, не напав на нього і не вбив засвідчення на суді. Але, мабуть, луна змінила його голос. Звісно, так воно і є, сказав собі хлопець. Від переляку все тіло його ослабло, і він сказав собі, що якщо в нього вистачить сили повернутися до джерела, він там і залишиться, і вже нікуди не піде, аби знову не зустрітися з індіанцем Джо. Том приховав від Бекі, що бачив його. Він сказав, що крикнув просто так, навмання. Але голод і біда, зрештою, переважили страх. Після довгого втомленого чекання біля джерела вони знову заснули і спали довго, а прокинулися з іншими відчуттями. Муки голоду стали просто нестерпними. Том уважав, що тепер уже середа або четвер. Можливо, навіть п'ятниця або субота. а це могло означати, що люди вже втратили надію і перестали їх шукати. Він запропонував обстежити інший коридор. Він тепер ладен був іти на будь-який ризик, навіть зустріч з індіанцем Джо більше не лякало його, але Беки зовсім знесиліла. вона мов заціпеніла від горя, її нічим не можна було розважити. Вона сказала, що не більше не піде, сидітиме тут і чекатиме смерті. Смерть уже близько. Нехай Том візьме мотузку і йде, якщо хоче, але вона благає його, щоб він навідувався якомога частіше розмовляти з нею. А ще нехай він пообіцяє, що коли надійде остання хвилина, він буде поруч і триматиме її руку у своїй, аж поки не настане кінець. Том поцілував її, відчуваючи в горлі клубок, і зробив вигляд, що не втрачає надії знайти вихід з печери або зустрітися з тими, хто їх шукає. Він узяв у руку мотузку від Змія і, ставши на коліно навпомацьки, порачкував одним із коридорів, ледве живий від голоду, з гнітючим передчуттям близької загибелі.